До кінця року ми маємо розпочати процес децентралізації. Про це заявив народний депутат України, лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов під час круглого столу у Тернополі. Депутат згадав і про реформування місцевого самоврядування та подолання корупції. Не менш важливим вважає підтримку малого та середнього бізнесу як основи економіки. Ви згідні зі мною, що Майдан організували люди і що побороли режим Януковича теж люди. І показали надзвичайні і організаторські здібності, і самоорганізацію, і довели, що вони гуртом можуть щось робити. Те саме треба продовжити робити зараз, бо система, яка зазнала надзвичайної деформації після Майдану, дуже швидко відновлюється, на жаль. Навіть в певних випадках мутує. Ми розуміємо, що ніколи не ділося таке зло, як корупція, як безгосподарність, як прямий саботаж, бездіяльність, що ті менеджери державні, а чиновники, чи то правоохоронці – це люди, найняті нами з вами на роботу. Ми маємо повне право з них спитати, як вони її виконують, і відповідно відреагувати. Якщо вони ще це мало розуміють, а вони мало це розуміють, так, то на сьогоднішній день ми, тобто громадськість, набагато сильніша за владу. І маємо повне право від них пам'ятати статтю 5 Конституції. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І це ми давали неодноразово. Є всеукраїнська гаряча лінія народного контролю, до якої звертаються люди. Так, вони звертаються зі своїми маленькими проблемами. Тільки для них ця проблема є дуже великою. Завдяки активістам народного контролю вони вирішують ці проблеми, а ми усім решта через засоби масової інформації показуємо певну дорожню карту, що насправді це можна вирішувати. Політик переконаний, що на місцях готові до змін. Відтак потрібно провести місцеві вибори за новим законодавством. Пропорційна виборча система із відкритими списками і поступово приступати до втілення їх на практиці. Також Дмитро Добродомов наголосив, народний контроль вже працює у 15 містах країни. Щоб допомогти руху, вистачить лише активності та бажання наших людей.